Мультик, який приборкує чудовиськ. У Дніпрі створили анімаційний фільм, який допоможе дітям долати страхи. Також він має переключити увагу малечі від агресивного контенту в інтернеті. Як зародилася ідея та хто працював над створенням мультфільму, розкаже наша Дар'я Пшенична. Ось так починається мультфільм, основний меседж якого – убезпечити дітлахів від страхів. Саме з ними стикнувся 6-річний син Олександри. Після перегляду жахів в інтернеті до хлопчика почали навідуватися нічні кошмари. Інтернет їм підбрасує інформацію, саму просматриваємо, а вона устрашаючого характеру, дійсно. Лично я смотрела з дітьми, і мене напугав навіть мультики елементарні, ті з елементами страху. Аби виправити ситуацію, Олександра звернулася по допомогу до психолога. Тоді й народилася ідея мультику. Ми вирішили створити такий продукт, який би змог їм допомогти справитися зі страхом самостійно. Коли дитина сам дивиться на цей персонаж, повторює за ним і учиться прийняти страх і далі його проработати. У житті Родіона настав довгоочікуваний момент. Вся сім'я переїхала до нового будинку. Кожен брав участь у його будівництві. Родіон – головний герой мультфільму «Приборкання чудовиськ». На власному прикладі показує, як боротися зі страхами. Вигадала сюжет психологиня Світлана Атагульян, яка вже більш ніж 5 років складає психологічні казки для дітей. Я постаралась внести сюди, щоб діти могли осознавати, як проживається страх на фізичному рівні. Тобто ледяніють стопи, учащається серцебіяння, щоки горять. На ментальному рівні, що мені робити, коли мені страшно? Мені треба біжати, мені треба замереть, або мені треба сопротивлятися, боротися. Вот это то, что проживают все люди во время стресса. Написану історію оживила ілюстраторка Альона Ларіна. Каже, задумка припала до душі, тож створення мультику пройшло легко, хоча й тривало кілька тижнів. Коли я читала сценарій, у мене вже родилася якась цвітова палітра, яка б передавала добре перепади настроєння в течение всього мультика і добре між собою сочеталась. Також я знайшла референс, які теж вдохновили. Над мультяшним проєктом креативна команда працювала впродовж кількох місяців і незабаром вже зможе поділитися результатом в інтернеті. Однак, кажуть однодумці, так увійшли в кураж, що планують створити цілу серію психологічних мультиків. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Володимир Туркалець та Василь Самовар. Open News, телеканал відкритий.